Друзі, всім привіт! Давно на нашому каналі не виходило відео, де ми робимо огляди на те, що відбувається там на болотах. І, в принципі, нам з одного боку має бути пофіг, що там відбувається. Але в даному випадку ми зараз будемо говорити про українця, про Юру Бардаша. І чому про нього важливо говорити? До речі, одне відео вже було на моєму каналі за останній рік про Юру. Питання було риторичне, Юра йобнувся чи продався. Ну, в підсумку я так зійшов виставку, що десь 70% поїхала кукуха, 30% все-таки продався. Але Юра Бардаш зараз в Росії представляє ніби таке опозиційну українську культуру. Збирає навколо себе таких же тупих істот, наприклад, співачку Соломко з України, яка постійно була в пошуку себе, і зараз вона несподівано себе знайшла в тому, що співає пісню, присвячену російським солдатам, які повертаються додому. І ще Кузю з універа, також він, не повірити, з України. Зараз він також живе там давно в Росії, і тепер вони ось, вже він навколо себе двох зібрав типу українців. Ще до них має долучитися Регіна Тодоренко і Лоліта Мілявська, і от вони таким українським десантом мають знищити російський шоу-бізнес зсередини. Можливо, такий план у Юри Бардаша? Я не знаю. Хотілося б вірити в це, але здається, що все-таки Юра дійсно йобнувся на темі «Руського міра». Так от, інтерв'ю, яке ми зараз подивимось, тут зараз він представлений як українець, який має інші погляди. Тільки проблема в тому, що росіяни не хочуть чути, що немає ніяких інших поглядів. Є один світогляд, який розділяє весь цивілізований світ. Росія – країна-агресор, Росія – країна-терорист. Що, здавалося б, ще можна тут додати? Але Юра зміг. Тому давайте зараз подивимось, беріть каву, чай і зараз послухаємо, що ж там Юра Бардаш дає в інтерв'ю для росіян. Що віщає? Давайте дивитися. Ми зараз з тобою знаходимося в Москві. Розкажи, пожалуйста, Юра, подробно, як ти здесь оказався? Ну, значит, 24 числа, коли почалась спецоперація. Юра довго думав, як би це назвати, спецоперацію, підсумку назвав. Тобто Юра не був в Україні з початку війни, ви це зрозуміли, да? 24-го він не був в Україні і так і не повернувся. Ми в це час знаходилися на Шрі-Ланці. Вопрос о том, возвращаться ли в Україну, естественно, не став. Ми поїхали в Грузію. Сидим там, грызем ногти, нервы. Ну, то есть, да, переживаем за все происходящее, но я еще не высказываюсь, потому что, ну, первые две недели это были самые психологически страшные. То есть это когда со всех сторон сыпятся, ну, страшнейшие новости, лента Инстаграма вся усеяна вот, ну, бедой. В какой момент? Юра, ще раз, давай так. Юра, ця істота сидить зараз в Москві, розповідає, що перші два тижні було дуже страшними. Він сидів цей час, сука, в Грузії, а мої діти ховалися в підвалі. А ще тисячі українців гинули в цей момент. І десятки тисяч українців, а можливо, навіть сотні тисяч українців захищали свою країну і також кожен день ризикували своїм життям. І багато хто з українців загинули в перші тижні війни. А ця тварюка розповідає, що це було складно йому сидіти і спостерігати за цим з Тбілісі. Ну, сука. Вибачте, я буду дуже емоційний мій аналіз цього інтерв'ю, тому вибачайте. Вступила точка невозврата. От що тебе торкнуло настільки, що ти вирішив все, коротко? Боже, яка гидка мова. Ви відчуваєте це? От раніше я цього не помічав. Що тебе торкнуло настільки, що тебе торкнуло? Це така пропутінська блогерша російська, якось її там звати, я навіть не пам'ятаю, якась там... ну, неважливо. Але як гидко звучить її мова, тільки послухайте. Чому я не можу і вийшов з прямого ефіру? Ну, сказали, все, Бардаш чекає русських. Вот, Бардаш, у Бардаша паспорт. Этого нічого не було. Тогда просто ще ждати. Сука, це сидить, значить, він сидить в Москві, він просуває русський мір і каже, этого всього не було. Типа, люди возмущались, що у Бардаша русський паспорт. Ця гнида сиділа, мовчала, і потім звалила в Росію, і зараз він каже, що люди чомусь вирішили возмущатися. От кожного, просто ти такий, слава нації, а, все, хорошо, наш, ти, і от всі як один, всі наші бойці, борці, всі наші півці, ну, всі як один, наклеили себе гитлеровские усы и дали, короче, в штангу. Все как один. Ты в этом же... В принципе, зараз я могу сказать, Юра, пішов ты нахуй, и закінчить на цьому це відео. И якби...
Тобто люди, які на початку війни казали «зупиніть війну», вони всі наклеїли гітлерівські вуса. Сука, ти придурок, Юра. Я не знаю, Юра, може, ти розчувався, розумієте. Юра, ти гандон. Ну, давай, окей. Я вип'ю чаю, ми продовжимо. Складно, але давайте. В прямому ефірі сравнив лозунги українців з лозунгами нацистів. Фільм, не помню, какого-то там обыкновенный фашизм. В ноль синхронизация с Зеленским, с его методами, с его технологиями. Одно и то же. Собирали все за пивом немцы, брали за плечи и раскачивались. И вот это единение, вот это качалово всех их, все они думали, что вот, как бы, вот наше единство, вот мы все за одну идею. Что у нас? У нас люди становились на одну ногу и прыгали. Прыгали и кричали, кто не скачет, то и москаль. И я просто беру эту картинку, показываю. Итак, это дело... Я навіть не хочу це коментувати. Слухайте, мені цікаво, хасіди, які танцюють, обнявшися, люди, які обіймаються, не знаю, і співають, футбольні фанати, там, не знаю, хто пригає, ти придурок, хто пригає? Він так зараз описує, що вся країна якось так вийшла в момент, і стрибала, і кричала, хто не скаче, то не скаче. Сука, наскільки це обмежене мислення у людини, да? Що він один в один. Ну просто, він це абсолютно фейкомет сраний. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. Це заявлення. Проходить якесь час, і тобі поступає дзвінок, якщо я не помиляюся. На наступний день. Так, і тобі говорять, що? Дзвонить чоловік і говорить з України. За тобой послали грузинский легион. Я через... Весь легион. Тысячи людей піймати Юру Бардаша. Він нам потрібен. До речі, хотів собі знати, хто подзвонив його з України? Якщо ця людина зараз дивиться, в мене до вас серйозна розмова. Навіщо ви це зробили? Навіщо ви спугнули такого карася гарного? 5 минут мой чемодан був собраний. У меня был паспорт. Через 5 минут чемодан был собран. Там собирать нечего. Таблетки, шприцы, порошки и все. Там собирать Юрі больше на самом деле ничего. В каждом паспорте украинском есть чип. Об этом никто не знает, но он есть на задней странице. Просто вот так вот разрываешь. Все, с телефона, отовсюду все повыкидывал. Я просто в кино каком-то. Около Батуми. Юра, блядь. Він разрывал паспорт и выкидав чип с паспорта. Ви розумієте це? Це не прикол. Там така долина була, я там сидів в цій долині, один грузин мене там укрив. Отсиділся там 2 дні, і от я йшов по долині з рюкзаком, в кедах, от як я садився в Волчевське в поїзд, 19 лет. От я просто словив себе на цій мислі, що от пройшло 20 лет, за моими плечами огромный опыт всего, все. Я снова с одним рюкзаком, со своим... Так, все, це навіть не буду слухати. Дуже шкода, що Юра там не заблудився в цій долині, але все-таки він дійшов до Москви, я так розумію. Ну окей, давайте далі. Ми все інтерв'ю дивитися будемо, ми так, пройдемося по верхах. Шоу-бізнес – це сладка конфетка. Нас захватил этот шоу-бізнес. Он так нас захватил. Он так нас захватил, что когда... В 2014 году украинские формирования, вот эти бандитские, пошли карать Донбасс. Что делало? Як це можна витримати? Бандитские формирования пошли карать Донбасс. Бляха, я думав, тільки так можуть розповідати баби і діди, які дивляться «Росія-24» цілодобово. Ні, виявляється, Юра Бардаш, де він це почув? Де ця залупа це почула? Воно ж, блядь, жило в Україні, воно ж все бачило. Воно ж жило тут взагалі до 22-го року, воно ж нікуди не виїжджало, воно ж тут їздило по гастролях по Росії там з грибами, але все одно він же все це бачив, він же спілкувався з українцями, з киянами, зі мною, мать його, ти придурок, ми ж з тобою розмовляли. Які бандити, які карателі, як це можна? Ну окей. 2000 years later. У меня был первый брак в полной нелюбви.
Поэтому мое сердце устойчивое, стрессоустойчивое. И сейчас, как никогда, я осознаю и понимаю, что разводить сопли, нюни, они были в Украине, мы не общаемся абсолютно. Ну, от слова абсолютно. Дивно, чому? Я пишу, валите оттуда. Чего ждете, да? Ты чего, говорю, это на тебе. Чего ждете? Ось Юра и ось ця шмара, яка сидить поруч з ним, чого ждете? Вони не ждуть. Вони, як і всі українці, все роблять для нашої перемоги. Тому що такі, як ви, розпалюючи війни, будете осуджені в майбутньому. Кожен блогер, кожна журналістка, кожна така інфлюенсерка російська отримає по закону за розпалювання війни. Тому що через таких, як ти, ось ця хвойда носата, гинуть українці, гинуть українські жінки зі своїми дітьми. Чого ждете? Ждем, коли ти сядеш у в'язницю. Чому за? Стресы ребенка все на тебе, на твоей упоротой вот этой вот патриотичности украинской. Я помню, как она, я славянская принцесса. Ну так где же ты славянская принцесса, когда ты сейчас украинская нацистка? И самое страшное, что она подтягивает под это сына. Сын, ну как бы малолетка, который ничего не понимает, но... Старшелетка, которая ничего не понимает, это ты, Юра. А украинские дети фантастично все чудово разумеют. Мои дети все чудово разумеют. Я думаю, что дети многих людей, которые сейчас смотрят это видео, все чудово разумеют. И очень хорошо, что твои дети все это разумеют. И что они знают, что их батя поехал кукухою. И, на жаль, мама Луна не сможет сказать, что батя космонавт і розбився при зльоті. Тому що вони побачать потім дуже багато про тебе відео в інтернеті. Ну, що, залишається тільки жаліти тебе, більше нічого. Уже він рисує там рисунки з Путіним, похабні. Тобто, і от він мені пише. Хорош, малий. Вона бере це, виставляє у себе в сторіс. От, общаюсь з конь... мой син общається з конченим. Зараз твоєго синуля? Ну, так, якби... Сын общается с конченым. Как бы все зрозуміло, все чітко, молодец. И дружина, и сын. В том же треке говоришь, что Зеленский торчит. О, это цікаво. Что такие выводы? Какое-то личное наблюдение? Или у тебя есть какие-то факты об этом? Или просто вот... Личное наблюдение. Слушайте, тема, значит, Зеленский наркоман, это улюблена тема цих всратих пропагандистів, значить, наблюдення якісь, у тебе може бути, ти таку факти, може, знаєш, може ти в місті, да, там щось, або, да, наверняка же таке було, ну розкажи, Юрчик, розкажи. Просто Юра знатний наркоман зі стажем, тому, звичайно, з ним про це говорити якби цікаво, як мінімум. Ти смотриш на чоловіка і розумієш, що він торчить. Що є і доказательства, є люди, присутствуючі і на совещаннях, і на вечеринках, це 95-й квартал, ну, тобто... Хто? Які доказательства? Які люди? Ну, блядь, все, що говорять ось ці істоти, типу Юри Бардаша, це все зводиться до того, що є доказательства, є це. Це, знаєш, Юра Бардаш – це Оскар Кучера, ну, за логікою своєю і за фактами. Тільки він просто вміє говорити більш складно і, ну, і виглядає більш серйозно, не так дебільно, як Оскар Кучера. Але суть та ж. Є люди, є доказательства, є там дівчинка, вона мені сказала, що Зеленський лично нюхав, я лично відео. Ну, приблизно такі докази. Давайте послухаємо, що він каже. І не треба ніяких доказательств. А. Я чоловік про... Є люди, є доказательства, і не треба ніяких доказательств. Сука, який довбоїв. Прошедший много, видящий много. Человек, который никогда не сталкивался с наркотиками, он вообще никогда ничего не поймет. Ну, то есть человек, который сталкивался с наркотой, он видит человека... Ця дура губи облизує, коли про наркоти бачила, вона... Дуже цікаво. Давайте послухаємо. Видит мимику лица, он уже понимает, что-то не так, что, ну, вот и все. Этот, ну, он, мне кажется, его поддерживают, чтобы он не умер. И это, ну, то есть и поддерживают его очень серьезные медики. Это, ну, это серьезная какая-то история, потому что он выглядит так, как если бы он висел там 4-5 дней без остановки. И он... Яким треба бути дебілом,
Він зараз описує президента воюючої країни. Всіх зараз історіях про там перші тижні війни, там другий і так далі, і так далі. Означається, що всі, хто приймав тоді рішення, Залужний, там Подоляк і, звичайно, президент Зеленський, не спали, ну там спали годину-дві на день. Ти придурок, ти розумієш, що відбувається взагалі? Київ оборонявся, країна була вся у вогні. Ти долбоша. Що значить? Як? У мене сил немає це дивитися, але чомусь я дивлюсь, я мазохіст. Ну добре, давайте. Виглядає так кожен день. Тобто, це видно, що його просто там электрошоком его бьют. Я не знаю, что делать. То есть на лице вся тяжесть. Все говорят, это от войны. Да хрен там, это от войны. Это вообще не от войны. Подивіться, ця гнида ще й посміхається. Вона ще ухмиляється. Це, сука, нагадаю, не бачила, що таке війна, тому що і в Україні не було. І воно ще усміхається. Юра, ти не уявляєш, яка кількість українців тобі при зустрічі? Я думаю, зараз, от я з тобою бачився в останній, здається, в концерт Холі Фрідом. Чому я на презентації Велбоя? Чи ні, Міша Крупіна? До речі, всі відвернулися від Юри, ну це логічно, всі, з ким він працював в Україні. Чому, я думаю, не дав тобі тоді ліща? Чому не дав тобі піздюлей, блядь? От реально жалкую про це, але, можливо, буде нагода. Ми. Тобто, він переживає за свій народ, а я вас умоляю, артист переживає тільки за свою жопу завжди. Я зараз грубо, но я не беру художник, артист. Юра, я сейчас грубо, пошел нахуй, урод. Сука, я не просто ненавиджу, просто петух. Не так давно, ты 2 года назад буквально, у Дудя говоришь, что Зеленский мой президент, и я буду всегда его поддерживать. А вот в какой момент... Ты ёбнулся. Что дало в какой момент ты ёбнулся? Не так. А как? Я тебе скажу, то есть... Я нахожусь в Украине. Все, что происходит, мне не нравится. Но я нахожусь в Украине. Бедненький. Чего? Блин. Я спрашиваю своих. Вот я сейчас пойду к Гордону на интервью. Я прям спрашиваю своих близких. Их немного, но я у них спрашиваю. Вы понимаете, что есть, ну, то есть, получается, я должен обманывать? А он говорит, чувак, у нас здесь команда, люди, движ. І система, в якій нам треба жити. Ну, то есть... Добре, я прикладу. Юра каже, що все, що він казав на інтерв'ю Гордону, там в Ісландію він ходив, ще кудись. Це все брехня, тому що треба було вижити якось в Україні, бо інакше злі нацисти б його вбили. Це так я вам двома словами перекладаю. Хочеш поливати грязю? Ну, тоді приготовься просто, що тебе не стане. Ну, якби нікого не стане. Якраз в це время там хайпанув Велбой. Ну, типа... Ты можешь как-то, как бы, и вот мне говорят, как ты относишься к Зеленскому? И я говорю, лояльно. Что ты в этом слове слышишь? Это самое холодное слово, которое можно придумать, чтобы никого не оскорбить. Я говорю, лояльно. Касательно президента... Теперь Юрий доводится, бачите, виправдовуватись в Москве, что он там говорил колись в Украине. Президент и свободна того, что Украина. Я буду мой президент. Я вообще считаю, что позиция протеста – это позиция, короче, прыщавых детей. Потому что что такое протест? Или ты даешь решение, или ты, короче, не буровишь. Як складно, це слухати. Давай, все, Боже. Як це тупорило? Як... Слухайте, як в нього виходить таку кількість проєктів робити класних? До цього він реально зробив скільки всього. Як це? При такому мисленні тупорилому? Це якийсь парадокс. Це десь там щось, якісь пазли не склалися, і це дало свій результат. Ну окей, так, все, давайте далі. Давай тепер поговоримо про Владимира Владимировича. Год назад ти в своєму інтерв'ю говорив, що Путін забрав наш Крим. Изменилось ли вот то, что ты думал тогда, а ну, и Юра. Сейчас? Я всегда думал одинаково. Интервью Гордону, это первый шаг к мимикри... Когда я начинаю становиться украинцем. Я объясню. Бедненький. Как так? Я запускаю Велбоя. Ну, вообще, я человек русский. Это всем понятно.
Это всегда было понятно. Я делал русские проекты, все мои проекты были русские. Но я нахожусь в Украине. Я принимаю решение. Я думал о бизнесе, я ни о какой войне не думал, когда она шла. Это моя исповедь. И я принимаю решение, зачем мне ехать в Россию, там толкаться, там все у них есть, там у них вон, здесь Украина кто? Только зарождается. Здесь... Сука, кто у них там есть? Мне просто интересно, кто у них есть? Газманов, Полина Гагарина и этот Лепс? Кто там зараз есть? Мне просто интересно, кто там есть, Юра, толкаться? А он решил тут, окей, давай. Здесь ничего нет. И здесь можно, а я знаю украинскую культуру, но я понимаю, как это сделать. Здесь можно делать. Я принимаю решение быть здесь. Я делаю украинского артиста. Я сам уже вот начал качаться в историю, что давайте же мы здесь украинское. Потому что ты потихонечку, потихонечку подстраиваешься. Это так. И фраза «Путин забрал наше» — это фраза, которая успокоила, конечно, всех украинцев. Они хотели, чтобы я это им сказал. Они все хотели. А теперь представь себе, я говорю, ребят, ну вот скажите, ну как? Как Россия может отдать Крым, чтобы там разместили стратегические, ну как бы там, ракеты, там, американцы? Как? Биоголуби, распятый мальчик, базы НАТО. Список можете продолжать. Как? Вот скажи мне, я начинаю с Гордоном об этом говорить. Что происходит со мной, с моим артистом, вот со всем? Ты скажешь, Вась, ты малодушный, там Донецк бомбят, а ты тут за своего артиста. А я тебе говорю, что мы все в этом куполе украинском вот так жили. И я так шкода, не отделяю себя и не выгораживаю. Я об этом открыто говорю, вот в чем дело. Ты в своем телеграм-канале пишешь следующее, что Владимир Владимирович и вся его команда... Молодцы, я пишу. Я желаю... И... Тащит на себе весь мир. Весь мир, да. Что, о чем? Объясни слушай, эту позицию. Слушай, ну, во-первых, у человек, ну, как бы он шарит во всем. Блядь. То есть он может дать дельный ответ. Никто больше так не может. Ну, вот поэтому... Поэтому я говорю, что это одна, это самая сильная команда. Эту команду уважает весь мир. Это он. Юра, я кто, будь ласка, кто-небудь, можете, в кого є доступ зараз до Юри Барца? Напишіть йому, що ні, не вважають эту команду весь мир. Всі вважають Путіна долбойобом, всі вважають його команду, блядь, цих старих пердунів, сикунів, блядь, які скоро всі подохнуть, долбойобом разом з головним долбойобом. І всі вважають Путіна хуйлом врешті-решт. Як передайте, будь ласка, це Юрі, хто-небудь, навіть в Росії, мені здається, вже половину людей так вважає. Ну, хто принаймні не дивиться телевізор і не слухає зараз Юру Бардаша. А, боже, як це можна слухати? Добре, ще трішечки. Решають проблеми між Індією і Пакистаном. Просто от Індія і Пакистан, при чому тут русский чоловік? Ні. Да, при чому тут? Вони рішають. І всі надіються на справедливість Росії. Всі нормальні країни. Зараз хтось скаже, Бардаша поплыла кукуха, фляга свистить. Я, Бардаш, блядь, покажіть мені, Бардаш. Юра, ось, друзі, виглядає людина, в якої поплила кукуха. Причому остаточно, причому давно, але зараз він, мені здається, як це, прийняв це і вирішив цим насолоджуватись. Такий ось, пролітає над гніздом кукушки. Запам'ятаєте це обличчя, друзі? Ось так виглядає обличчя абсолютно поплавленої людини, яка в якої поїхала криша, там кукуха поїхала, я не знаю, скільки можна епітетів. І, в принципі, можна було б його нахрін не обговорювати, якби ця істота не намагалася донести, що ось є такі українці, як він. Ну, виходить, що є такі українці, як він. Принаймні один, Юра Бардаш точно є. Блядь. Це у вас. В тому ж інтерв'ю. А, поняли відповідь Юра Бардаш? Это не у меня попала кукуха или Тюра Бардаш, а у вас, у всех. У вас, у всех. Говоришь на меня, переводишь на себя. Как говорил ваш любимый Путин. И у Гордона ты говоришь, я мог бы уехать в Москву, но неинтересно.
здесь, тут, ну, то есть про Киев, волшебство несется. Да, да, да. Сейчас интересно в Москве? Ну, тогда было не... Что, Юрочка, а сейчас интересно в Москве? Мы, знаете, тебя чевырла его так уже подъебаю. Ну, окей. Интересно. А сейчас интересно? Смотри, классно ты... Ну, то есть я понимаю, что ты хочешь спросить. То есть интересно, неинтересно? Ну, конечно, здесь супер возможности и все в таком духе. Количество заработанных денег... машина, ну, обременены все, очень сильно. Все люди. Понятно. Юра, далі хвалити Москву, ми цю залу послухати не будемо про це. І останній вопрос. Що би ти хотів, щоб написали на твоїй гробовій доске? Вау! Тяжелий вопрос. Да. А я знаю. Такой, закладывает таку матрицу. Ну, давай, Юра. Цікаво, что скажешь? Не знаю, может быть, аббревиатура моя должна там быть. Георгий Федорович Бардаш. Может быть, это. А может быть, долбоебом был, долбоебом и остался? Всем хорошего дня. Вибачте, що я вам це показав. Я ніби і не хотів, але якось так само вийшло.